Доброго вечора, мої дорогі друзі! Ми продовжуємо читати кожного вечора псалтир. І сьогодні ми прочитаємо псалми 9, 10 та 11. Псалм 9. Для диригента хору на спів, на смерть сина, псалом Давидів. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда твої. Я буду радіти, і тішитись тобою буду, і буду виспівувати ім'я твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні суддєвім сидів. Суде праведний, докорив ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О, вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність, ти міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, він для суду постановив престола свого, і вселенно він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи, і твердинею буде Господь для пригніченого в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини його, бо карає він вчинки криваві, про них пам'ятає і не забуває він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників. Ти, що мене підіймаєш із брам смерті, щоб я розповідав про всю славу твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, й нога їхня схоплена. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувсь нечестивий у вчинку своєї руки. Гра на струнах навіки. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули. Боже, Боже, не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи! Хай людина не перемагає, нехай пред лицем твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Навіки. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека в час недолі ховаєшся? Безбожний в своєму гордуванні женеться за вбогим. Хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони, бо за жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим-то відмухує від ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття, й омани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим.
в укритті він чатує, як лев той у зарості. Чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижується він, і попадають убогі в його міцні кігті. Безбожний говорить у серці своїм: Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображає Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же рамено безбожному і злого скарай за неправду його. Аж більше не знайдеш його, Господь цар навіки, із землі його згинуть погани, бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, що більше не страшив чоловік із землі. Амінь. Псалом 10. Я надіюсь на Господа. Як же ви кажете до моєї душі? Відлітайте на гору свою, немов птах, бо ось нечестиві натягують лука міцно, ставлять стрілу свою натятиву, щоб у темряві до простосердних стріляти. Як основи зруйновано, що тобі праведний зробить? Господь у святім своїм храмі. Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це пастка їхньої чаші. Це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Амінь. Тимурчик, будь ласка, не заважай мені. Добре? Псалом 11. Для диригента хору, псалом Давидів. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне, Господь, уста облесливі та язика чванькуватого, тим, хто говорить, своїм язиком будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова чисті, як срібло, очищене в глиняним горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Амінь. Дорогі друзі, я дякую вам за те, що знаходите час послухати Божі псалми,
за те, що насищаєте свою душу Божим Словом. Я сьогодні з моїм онучиком. І мир вашому дому, благословляю вас. Будьте благословені Богом. Ще не слухане, де покачись. Він вивчає німецьку мову. До завтра, якщо Господь продлить наші дні. До завтра.